Bundan daha ucuz. Evet. Daha kaliteli. Bakın. Şey kalınlığına bakın malzeme. Зводять сучасний елеватор в селі Павлиш. Завершити будівництво планують за 2 роки. Тоді його ємкість збільшиться на 50 тисяч тонн зерна. Привітати район з відкриттям комплексу приїхав перший заступник губернатора Андрій Ніколаєнко. Для цієї частини області елеватор, взагалі інфраструктура зберігання, він надзвичайно важливий. Тут присутня залізна колія, залізнична, можна відгружати вагонами, це дуже позитивно, це розширює можливості цього елеватора. І кожне робоче місце, особливо в такому невеличкому районі, як Онуфріївський, конкретно в Павлиші, воно є дуже потрібним, дуже важливим. Далі – ознайомлення з об'єктом. Керівник району Валерій Палій говорить, місцевим аграріям тепер не треба...